6 навчальних закладів Західної України, у їх числі 2 Городоцької громади, брали участь у шведсько-українському проєкті «Шкільні сади перемоги» та отримали за це подарунки. STEM-лабораторії, розповідає координатор освітнього компоненту проєкту Олег Фасоля. За рахунок платників податків Швеція на 30 тисяч євро придбана навчальне обладнання для 6 навчальних закладів, по 2 у Хмельницькій, Тернопільській та Львівській областях. Вони постачалися із-за кордону безпосередньо, із виробників. Отакі комплекс для кабінету біології, хімії, він буде слугувати, і це дуже круто. Сертифікат на обладнання для кабінету біології отримали в Лісоводському ліцеї. Вчителька біології Тетяна Ющишина викладає нові колби, пробірки, реактиви, метеостанцію для дослідження екосистеми. Показує мікроскоп, зображення з якого передається на інтерактивну панель та каже, STEM-лабораторія дає величезні можливості. У нас не було такого обладнання, наші діти інтерактивно вони розвинені, то такі засоби допомагають нам, як вчителям у викладанні, а відповідно для учнів, для кращого засвоєння знань, то це дуже добре. Я думаю, зараз буде набагато цікавіше це все. Учениця каже, обладнання ліцеїсти і вчителі заробили своєю працею на шкільних грядках. Ми живемо в селі і знаємо, як це все робити. Ми сяпали, сядили все, обробляли все, знімали відео, як ми це все робимо. Проєкт «Шкільні сади перемоги» розпочався в травні і тривав до збору урожаю городини, каже заступниця директора ліцею Галина Івашко. За її словами, діти посадили яблуневий сад на 103 дерева та вирощували овочі на 2,5 сотках городу, з яких зібрали 46 кілограмів цибулі, 50 кілограмів капусти, центр моркви та 8 кілограмів перцю. Морква і цибуля пішли у шкільну їдальню на харчування дітей, капусту наквасили і передали для Збройних сил України. Урожай вирощували, каже, не без переживань. Ділянку залили все водою, ми страшенно переживали, що весь урожай пропав, трошки пострадав перець, але, слава Богу, урожай зібрали непоганий. На грядках разом із лісоводськими учнями працювали діти-переселенці, які мешкали в приміщенні ліцею, каже директорка Оксана Михайлова. За її словами, від початку березня майже до кінця літа в навчальному закладі жили близько 300 внутрішньо переміщених осіб. Хотілося прихистити їх. 4 часа ранку автобус приїжджає з Золочева, а тут літак летить. То ви б бачили реакцію тих діток, бо маленьких діток дуже було багато людей, як вони поналякувалися. Два ліцеї Городоцької громади, Нової Левади та Лісовод отримали подарунки від міської ради на придбання меблів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.